Щоб ти мелиш. Говоримо правильно. Ну, так я йому кажу. Добре, давай, давай, до завтра. Давай, маємо зустріч. Привіт. Привіт. Як вихідні? Слухай, супер, от бачиш, побрився, знаєш, і б тобі не завадило. Владе, слово «побрився» – це русизм. Українською правильно говорити «поголився». Знаю, а в мене вон позавчора позвонили з невідомого номера, підняв трубку. Михайле, підняв трубку – це неправильно. Українською правильно говорити «підняв слухавку». Слухаю, а це знайомий мій Петро зі Львова. Каже, що у нього є квитки на матч Україна-Сербія. Але в нього по роботі там щось не по плану пішло. Не по плану пішло – це неправильно. Українською правильно говорити «пішло не за планом». То йому не виходить, пропонує взяти по собі вартості. Як ти на це дивишся? Міша, дивлюсь добре, слухай, лише знов до мене дзвонять. Дзвонять тільки дзвони, а тобі, Владе, телефонують. Давай ввечері поговоримо. Добре, тоді напишеш, що до чого, а там сконтактуємось і вирішимо. Домовились. Щоб ти мелиш. Говоримо правильно.